після прийняття Закону про мову планується: перший блок – безпеки і оборони, зокрема про протимінну діяльність, дуже важлива постанова про проведення в Україні весною наступного року Парламентської асамблеї НАТО. Це вперше в історії, і це дуже рідко бувало, коли Парламентська асамблея НАТО буде проводитись в країні, яка ще не є членом НАТО. І Україна – одна з тих небагатьох держав, де, власне, буде відбуватись такий великий і потужний форум. До речі, це наше голосування ще раз підтвердить незмінність нашого зовнішнього політичного курсу і на НАТО. Я впевнений теж, що ця постанова буде підтримана. Ми створимо оргкомітет і всі необхідні передумови для проведення цього форуму. Наступний буде блок реформ парламенту. Ми це узгодили ще на попередніх діалогах МОНЕ. І наступний етап діалогів має бути в травні. І приїжджає 25 числа Пет Кокс, голова, власне, місії по реформі парламенту. І це теж блок важливих питань, зокрема, про тимчасову слідчу комісію, зокрема, про зменшення кількості комітетів в парламенті. І я впевнений, що ця позиція теж буде підтримана більшістю українського парламенту.